Марина Ланівська – одна із волонтерок благодійного фонду «Волонтери Поділля». Дівчина каже, що й сама безпосередньо брала участь у благодійному аукціоні побачень. Так, у Харкові одна із організацій збирала кошти для підтримки дітей тих військових, котрі загинули в АТО. Я прийняла участь в цій акції, стало дуже цікаво, це весело, круто, нові знайомства, і тому вирішили зробити таке у нашому фонді. Аби взяти участь в аукціоні, потрібно зайти на сторінку благодійного аукціону «Побачень» в соцмережі, завантажити своє фото або надіслати його приватним повідомленням і, звичайно, дописати цікаву інформацію про себе. Потім ми пишемо стартову ціну 10 гривень і кожен охочий підвищує ставки вашого лоту. І потім уже о 23-й годині, це буде 10 лютого, закінчення нашої акції, ми підбиваємо підсумки, виграє з вами побачення той, хто поставив більшу ставку. І протягом 2 днів має сплатити кошти і ви домовляєтесь про це побачення індивідуально вже. А зароблені кошти волонтери планують витратити на приладдя для подільських військових. Перед Новим роком наші хлопці з Хмельниччини, які перебувають в зоні АТО на завданнях, попросили нас купити прилади нічного бачення, які їм потрібні, та бінокль. В сумі це виходить більше 50 тисяч гривень, тобто для нашого фонду зібрати ці кошти непросто, тому ми вирішили створити якусь певну акцію для того, щоб привернути увагу суспільства про те, що в нас іще йде війна. Окрім побачень, на аукціон виставляють і так звані особливі лоти. Зокрема, мандрівка подільськими товтрами, альпін-спуск з Кам'янець-Подільського каньйону та майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Благодійний аукціон уже стартував і триватиме до 10 лютого. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.